Про те, яку службу правили сьогодні у центральному єпархіальному храмі Богородиці, несподівана радість в Дніпровській єпархії Православної церкви України, нам розповість Альона Грибельник, яка побувала на службі. Сьогодні останнє велике християнське свято – зими Стрітення Господнє. Сонячна та невластива для лютого тепла погода додає нам відчуття радості та урочистості. Віряни йдуть до храму Богородиці зі світлими думками та надією у серці. Кажуть, церковні заходи об'єднують у нелегкі часи. Завжди, коли було тяжело, во всі времена, в древності, люди йшли в церкві, Богу просити допомоги. Ну, человеку, когда плохо, он даже не верующий, все равно вспоминает Бога и просит, чтобы Господь помог ему. Сегодня только веселый должен быть настрой. Сегодня хорошая погода, видите. Сегодня, если солнышко, говорят, то будет ранняя весна, тепло будет. Ветра нет, значит, вообще будет хорошо. Яблоки, груши, говорят, будут хорошо родить в этом году. Вот, поэтому настроение должно быть хорошее, как же еще. Для мене це дуже важливе свято. Кожен рік я завжди в храмі і завжди для всієї родини освящаю свічки. Бо цими свічками ми себе бережемо цілий рік, кожного дня майже. Божественна літургія, молитва за Україну, а після – освячення свічок. Саме їх віряни несуть до своїх домівок як символ світла і очищення. Господи, Господи, поглянь з неба, прийди і відвідай виноградник цей. І утверди його, бо його насадила правиця твоя. Насамперед, дорогі браті і сестри, ми сьогодні усіх вас вітаємо з Днем пам'яті і Стрітення Господа нашого Ісуса Христа. Це дуже велике одне з християнських свят. І насамперед, своїми словами скажу так, Стрітення перекладається як зустріч. Зустріч Старого і Нового Завітів. По завершенню такого великого святкування і богослужіння насамперед ми освячуємо свічки. Тому що такі стрітенські свічки, вони теж для віруючих людей мають символічне значення. І Божої благодаті усім, хто сьогодні святкує, хто молиться і хто насамперед закликає в цій молитві за мир в нашій рідній Україні. Тому що в наших всіх українських храмах сьогодні по-особливому лунає ця молитва. Тож насолоджуємось світлим святом, чудовою погодою та молимось за Україну. Альона Грибельник, Віталій Шалдов, новини Д1.